В світі електродів є різні види покриття: рутилове, основне, кисле, целюльозне і комбіноване. Але для новачків найпоширеніші та найважливіші електроди – це рутилові та електроди з основним покриттям. Саме з ними часто стикаються початківці і виникають труднощі. Тому сьогодні ми дізнаємося, що взагалі таке електрод і його призначення, як правильно їх відрізняти, з чого вони складаються, і швиденько пройдемось по написам на упаковці. Отже, база для новачка. В ручному дуговому зварюванні струм передається через електрод. Електрод – це обов'язковий витратний матеріал у зварювальному процесі, їх виготовляють з різних матеріалів, і залежно від того, який метал ми зварюємо, підбираються відповідні електроди. Це дуже важливо, тому що в процесі зварювання електрод по краплі переходить в основний метал. І він повинен бути однорідним зі зварюваним матеріалом. Саме тому на упаковці електродів завжди вказано, для яких матеріалів вони призначені. В побуті в основному ми зварюємо низьковуглецеві та низьколеговані сталі. Тому серед найбільш популярних і часто використовуваних електродів можна виділити АНО-21, АНО-36, МР-3. А от для професійних робіт, де потрібні міцні зварні шви, а також шви, які експлуатуються при низьких температурах, до мінус 40, наприклад, градусів, застосовують електроди УОНІ. Практично кожен зварювальний апарат ММА може працювати з рутиловими електродами або рутилово-целюльозними. Але далеко не кожен апарат здатен стабільно зварювати електродами з основним покриттям, такими як УОНІ. Але це тема для окремої розмови. Повернемося до базових характеристик електродів. Важлива характеристика – це товщина електрода. Може виникнути питання, навіщо взагалі виготовляти електроди різного діаметру? Чому б не зробити всі одного діаметру, одного розміру, 3 мм, наприклад? Річ у тому, що в процесі зварювання електрод плавиться, і його діаметр підбирається залежно від товщини металу, який ми зварюємо. При цьому враховується товщина саме металевого стержня, а не його обмазки. Наприклад, у мене в руках електрод УОНІ 1355 Піонер діаметром 3 мм. Якщо заміряти електрод, то він становить 3 мм. А якщо замірити з обмазкою, то діаметр буде значно більший. От, наприклад, тут 4 мм. Важливо розуміти, що електроди однакового діаметра стержня можуть мати різну товщину обмазки. А обмазка відіграє дуже важливу роль. Під час плавлення вона створює газову хмару, яка, по-перше, сприяє утворенню провідного газового середовища, що іонізується під дією напруги, а по-друге, захищає зварювальну ванну від впливу кисню. Що стосується діаметрів, то найпоширенішими є електроди 1,6, 2 мм, 2,5, 2,6, 3 мм, частіше 3,2, 4 мм та 5 мм. Раніше також використовувалися електроди діаметром 6 мм, але сьогодні вони зустрічаються значно рідше. І до того ж, у деяких марках електродів може взагалі не бути, наприклад, 5-мм діаметру. То навіщо ж потрібен різний діаметр електроду? У процесі зварювання струм, який проходить через електрод, розплавляє. Чим більший діаметр, тим більший струм для цього потрібен. Але при цьому важливо розплавити не лише електрод, а й основний метал. Тому існує просте правило: товщина електрода підбирається залежно від товщини металу, який ми зварюємо. Отже, перед вами електроди Піонер 46 з рутилово-целюльозним покриттям та Піонер 1355 із основним покриттям. Головна відмінність між ними полягає в складі покриття та властивостях зварювання. Рутилові електроди, як Піонер 46, забезпечують легший старт дуги та стабільність процесу зварювання, особливо для початківців. Вони легко згинаються і обмазка зберігає свою форму.
Натомість електроди з основним покриттям, як Піонер 1355, забезпечують вищу міцність шва та кращу стійкість до корозії, але потребують більшого досвіду у зварюванні. І якщо їх зігнути, то обмазка кришиться. Звертаю увагу, що всі електроди рекомендується прожарювати перед використанням у спеціальній печі при різних температурах. Тому будьте уважні і читайте інформацію на упаковці, бо по необережності в більшості випадків можна зіпсувати електроди, наприклад, з рутиловим покриттям, які прожарюються максимум при 120 градусах. І взяти їх, наприклад, прожарити як основні при 300 градусах. І робити це можна навіть у звичайній електричній духовці, щоб була відповідна температура і з можливістю регулювання. До речі, згадав, коли ми з друзями малі були ще, то чогось думали, що електроди і бенгальські вогники – то одне й те саме. Знайшли в гаражі там у когось, намагались їх розпалити сірниками, вогонь кидали, але чомусь не виходило. Але маленький Ромчик придумав, що з ними робити. Стояла банка лаку, ми їх обмочили в ньому, підпалили, і забава була ще та. Метання палаючих електродів у ворота гаража дяді Васі, потім ще придумали щось типу рогатки, а потім прибіг дядя Вася, і виявилось, що ворота йому все ж таки були потрібні. А далі класика. Дитячий плач, крики, мама не бий, я більш не буду, тому раджу використовувати електроди за призначенням. Деяку інформацію ми можемо взяти із самої упаковки. Наприклад, положення шва, нижнє, вертикальне, стельове і струм для діаметра електроду. Але нас більше цікавить ось оці написи. Взяли для прикладу ООНі 1355, тому буква Е означає електрод, призначений для ручного дугового зварювання. 50 – це межа міцності зварного шва. У цьому разі він становить 50 кг сили на міліметр квадратний. І чим міцність сталі вища, тим більша межа міцності нам потрібна. Далі в таблиці приведено призначення і міцність для різних сталей. Буква А означає, що дані електроди відповідають підвищеним умовам до ударної в'язкості і пластичності шва. Після першого тире йде наступний набір знаків ООНі 1355, що означає марку витратного матеріалу, і вона, як правило, описана в положеннях ГОСТу, або може бути запатентованою виробником в індивідуальному порядку. Далі по черзі йдуть цифри, що позначають діаметр електрода в міліметри, буква Д тут. У цьому прикладі цей показник становить 3 мм і зазначений ось на печатці. Ще один елемент, що вказує на придатність для зварювання певних металів та сплавів. В даному випадку буква У для зварювання вуглецевих та низьколегованих конструкційних сталей з тимчасовим опором розриву до 50 кг сили на міліметр квадратний. А ось інші показники наведені в таблиці. Остання літера верхнього рядка повідомляє про товщину шару обмазки. Чим товстіша обмазка, тим більше виділяється захисного газу. М – тонке покриття, С – середнє, Д – товсте. Г – дуже товсте, максимально з можливих. Група індексів наноситься лише на пакування електродів, призначених для зварювання високолегованої сталі. Вони вказують на корозійностійкість та жаростійкість. Тут багато розшифровок, зупинятись не будемо. Кому треба, це можна знайти легко в інтернеті. А ось що нас цікавить, це тип обмазки. Літери Б – це основне покриття, розраховане на зварювання постійним струмом зворотної полярності. Підходить для з'єднання товстих металів. Також існує інші 4 варіанти, а також їх змішування між собою. А
Так позначається кисле покриття, варять у всіх положеннях на всіх струмах, але погано варять і зверху донизу. Не підходять для металів з високим вмістом вуглецю та сірки. Велике розбризкування, можливі тріщини у шві. Якщо була б тут буква R, це позначення рутилового покриття. Всі положення, всі струми, але на вертикалі зверху вниз погано варять. Буква С – це целюльозне покриття, використовується при роботі на відкритому повітрі. Вони дуже добре працюватимуть в тяжких умовах, до яких вони значною мірою стійкі. Їх можна використовувати в будь-якому положенні, особливо вертикально зверху вниз. Серед недоліків є швидке вигорання, більше в порівнянні з іншими видами витрати металу через розбризкування, і целюльозні електроди забороняється прокалювати, допускати перегрів та використовувати для загартованих сталевих деталей. АР, РБ, РЦ і так далі – це змішані покриття. Відповідно, це кисло-рутилове, рутилово-основне, рутилово-целюльозне. П – це інші. І буква Ш – це що попало. Звісно, це жарт, але буває попадаються такі електроди, правда? Передостання цифра – це просторові положення. 1 – це всі. 2 – всі, крім вертикального зверху вниз, ось дана цифра. 3 – для нижнього положення, горизонтального на вертикальній площині і вертикального зверху вниз. 4 – це нижнє та нижнє в човник. І останнє – це характеристика зварювального струму. Полярність. Зустрічається не завжди, особливо якщо йдеться про змінний струм. В цьому прикладі 0 означає постійний струм на зворотній полярності. Плюс на електроді, мінус на деталі. Отже, як легко відрізнити рутилові електроди від електродів з основним покриттям? Рутилові електроди, як Pioneer 46, гнучкі та пластичні, їх можна легко згинати, але їхній шлак є більш текучим. Натомість електроди з основним покриттям, як Pioneer 1355, мають жорстку обмазку, не можна згинати, бо обмазка посипеться, а їхній шлак менш текучий. І тому електроди з основним покриттям відмінно підходять для зварювання на вертикальних та стильових поверхнях, забезпечуючи рівномірний шов без відриву дуги. Тому рутилові електроди – це як перші кроки в зварюванні. Вони дуже прості, гнучкі, як пластилін, і чудово підходять для початківців. Тобто, якщо ти тільки починаєш, бери рутилові або рутилові целюльозні, вони прості і дружні. А от електроди з основним покриттям – це вже для більш досвідчених. Вони міцні, жорсткі, не гнуться і дають супер надійний шов. Тож, якщо ви впевнені у своїх силах і хочете крутий результат, обирайте основні. У побуті для більшості завдань вистачить рутил. Але якщо потрібен суперміцний шов – основний. Хто хоче спробувати електроди Pioneer, посилання залишу в описі, ними зварюю я, мої учні, студенти моєї групи, і нас вони повністю влаштовують. Тож, якщо тобі сподобався цей гайд, не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних порад. Залишайтесь з нами, і твої зварювальні навички зростатимуть на очах.